зі святом, з Днем Соборності України. Саме в цей день, саме це свято символізує єдність українського народу. І саме сьогодні ми можемо сказати, що ми разом і що ми зі щирими почуттями ставимося одне до одного. Україна ще й досі долає важкий шлях задля того, аби здобути свою незалежність. Цей шлях був довгим і нелегким. 97 років тому на площі перед Київською Софією відбулась подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На волелюбному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Справдилися давні мрії українців – жити в єдиній незалежній державі. Саме цей день дійсно мав історичне та політичне значення для України. Єдність та свобода – це найважливіші цінності будь-якої держави, будь-якої нації. І цього дня ми ще раз всім із задоволенням кажемо – ми разом, ми єдині і ми з України. Шановні земляки, урочисте зібрання, присвячене Дню Соборності України, оголошується відкритим. У День Соборності України з невимовним сумом, щемом та болем нині ми поминаємо усіх загиблих за честь, свободу, волю та територіальну цілісність країни. Вшануємо пам'ять загиблих за територіальну цілісність України наших земляків. Павло Стрельчук, Роман Наглюк, Андрій Журавленко, Олександр Луньов, Валерій Лізвінський, Руслан Коношенко, Микола Флерко, Аркадій Чухнов, Сергій Малимука та Микола Гордійчук. З болем у серці, хвилиною мовчання, згадаємо героїв, котрі віддали життя за Україну. Композиція «Молитва» виконав зразковий театр-студія сучасного танцю «Абра» міської гімназії, керівник Лілія Пашинська.
Сьогодні згадаємо і скажімо добрі слова про всіх тих, хто так чи інакше були причетні до боротьби за суверенітет та територіальну цілісність України. Вклоняємося їм за героїзм, за сміливість і прагнення боротися за усіх українців. З вітальним словом до вас, шановні присутні, звертається Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Сімашкевич. Шановні присутні, шановні українці, які нещодавно приєднались до нашої єдиної родини кам'янчан зі Сходу. Сьогодні ми святкуємо найвеличніше свято в нашій Україні – День Соборності. Майже 100 років пройшло з того моменту, коли було підписано угоду про злуку західних та східних земель. Але лише зараз, останні роки, ми розуміємо, яка велика сила в нашій єдності, в єдності нашого народу. Цей день, перш за все, я хочу слова вдячності сказати батькам, родинам, рідним наших героїв, які загинули за нашу державу. Подивитися в очі кожного військовослужбовця, який присутній в цьому залі, сказати слова вдячності за той захист і за ту роботу, яку ви зараз проробляєте. Хочу сказати слова вдячності сім'ям, батьки, сини, чоловіки, яких знаходяться зараз на передовій і захищають нашу рідну, неньку Україну. Низький уклін вам. Бажаю вам всім, перш за все, миру, здоров'я, наснаги, віри в завтрашній день. І, звичайно, щоб ми всі розуміли, що в єдності, лише в єдності наша сила. Слава Україні! Свято вас! Відповідно до рішення сесії міської ради, за мужність та героїзм, проявлені під час проведення антитерористичної операції, нагородити відзнакою Кам'янець-Подільської міської ради честь і шана учасників антитерористичної операції Валігурського Олександра Олександровича. Тарасенка Сергія Вікторовича. За зразкове виконання службових обов'язків, мужність та самовідданість, проявлені під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції, нагородити відзнакою міського голови за заслуги перед міською громадою співробітників Кам'янець-Подільського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Клімова Олександра Григоровича, старшого сержанта поліції поліцейського. Подорожного Володимира Романовича, лейтенанта поліції, старшого інспектора. Сірова Віталія Дмитровича, старшого сержанта поліції, поліцейського. Стельмаха Вадима Миколаєвича, капітана поліції, інспектора. Сторожука Володимира Борисовича, майора поліції, оберуповноваженого. Торлупу Романа Георгійовича, старшого сержанта поліції, поліцейського. Шевчука Володимира Миколаєвича, капітана поліції, командира взводу. Андрія Олексійовича, лейтенанта поліції, інспектора. Живемо ми з вами у непростий час.
і за щоденними турботами часто не помічаємо, скільки прекрасного і святого знаходиться поруч з нами. Тож давайте сьогодні доторкнемось серцем і душею до людей, які утверджують державність України. Традиційно на початку року, напередодні Різдва, міський голова Михайло Сімашкевич разом із командою однодумців поїхав на схід в зону антитерористичної операції з гостинцями для наших військових. Продукти харчування, теплий одяг, засоби гігієни – все, що зібрали кам'янчани під час акції «Зігрій солдата», а також допомога, яку надали польські друзі, були передані нашим захисникам. Наші співвітчизники зі східних областей та бійці 308-го батальйону, в якому перебуває більше сотні кам'янчан, передавали щирі слова вітань та подяки. Увага на екран! Старший лейтенант, головний заступник командира роти 308-го інженерного батальйону. Щиро вітаю вас з минулими святами. Радий, що я є кам'янчанином. Хочу, щоб наше місто процвітало. Начальник медичної служби 308-го окремого інженерно-технічного батальйону лейтенант Ксенчик. Хочу привітати усіх мешканців Кам'янця-Подільського з Днем Соборності України. Також хотілося б, користуючись нагодою, подякувати всій Кам'янець-Подільській громаді за наданий нашому підрозділу укомплектований санітарний автомобіль, завдяки якому я зміг рятувати життя не одному військовослужбовцю нашого підрозділу. Заступник начальника штабу 308 окремого інженерно-технічного батальйону 48-ї інженерної бригади майора Шипко Андрій Миколаївич. Шановні кам'янчани, хочу привітати вас з Днем Соборності України. Поскоріше хотілося б мирного неба над головою. Дякуємо за вашу підтримку. Командир інженерно-маскувальної роти 308-го інженерно-технічного батальйону капітан Воробуйко Юрій Васильович. Дорогі кам'янчани, я вас вітаю з Днем Соборності. Щиро вам дякую за вашу підтримку. Шановні кам'янчани, вітаю всіх з Днем Соборності України. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів, злагоди, благополуччя. Командир 308-го окремого інженерно-технічного батальйону підполковник Матвієв. Шановний міський голова, шановна Кам'янець-Подільська міська громада, щиро вітаю вас з Днем Соборності України. Бажаю міцного здоров'я, бажаю мирного неба та успіхів у всьому. Дорогі кам'янчани, на території Донецької області, у тому числі в місті Солидарі, знаходяться вояки, які з зброєю в руках захищають територіальну цілісність нашої держави, її незалежність, державний суверенітет. Частина з них є вашими земляками. Не можу сьогодні не згадати про внесок ваш, шановні кам'янчани, у загальну справу перемоги об'єднання українського суспільства та про активну громадську позицію мера Кам'янця-Подільського Сімашкевича Михайла Єстафовича, який підтримує військовослужбовців, що перебувають у зоні проведення АТО. Ми мали нагоду зустрітися з ним на території військової частини, що знаходиться у місті Солидарі.
Ковідний будинок приїхав з новорічними подарунками для вояка. Я глибоко переконаний, що ми з вами сповідуємо одні й ті самі цінності, прагнемо до одних і тих же вершин добра. У цей святковий день бажаємо вам та вашим сім'ям миру та злагоди, добробуту. Нехай благополуччя прийде в кожну українську домівку і назавжди оселиться там, зі святом. Донбас – це Україна. Не вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день-день від присяги в запас. Узявши собі в настанову батьківські слова, це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дав, надію, а також любов, щоб мир берегли, щоб не проливалася кров. А треба на захист, пліч-опліч стаєм, як один. Не бути неправді, і зло біля нас не пройти. Погони на плечі глин, щоб люди не знали біди. Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Помічник народного депутата України Володимира Мельниченка, начальник управління освіти і науки, депутат міської ради Світлана Старченко. Дорогі кам'янчани, передаю вам щирі вітання від нашого народного депутата Володимира Володимировича Мельниченка. Це найвеличніше державне свято. День Соборності. Ми завжди згадуємо тих патріотів, завдяки яким ми з гордістю можемо сьогодні сказати, що немає східної, немає західної, а є лише одна, єдина Україна, суверенна і незалежна. Володимир Володимирович переконаний, що лише в єдності разом ми зможемо подолати всі перешкоди і розбудувати успішну, процвітаючу європейську державу. Сьогодні ми заявили всьому світу, і сьогодні світ не сумнівається, що ми народ, який вміє відстояти свої інтереси. Найтепліші слова поваги, вдячності і шани кожному з тих, хто сьогодні зі зброєю в руках відстоює незалежність нашу на сході країни. Хто незламністю духу, силою патріотизму захищає наші домівки. Миру вам всім, злагоди, і нехай доля привітно посміхається до ваших родин, до кожного з вас і до нашої неньки України. І пишаймося тим, що ми українці. Зі святом! За старанність, розумну ініціативу, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня Соборності України нагородити грамотами народного депутата України Володимира Мельниченка військовослужбовців Центру розмінування Збройних сил України, які брали участь у заходах антитерористичної операції на території Луганської і Донецької областей. Слободяна Володимира Михайловича, начальника відділення контролю, загону контролю якості проведення робіт з розмінування, майора. Миронюка Віталія Миколаєвича, начальника відділення пошуку вибухонебезпечних предметів мінно-пошуковими собаками мінно-розшукового загону, капітана.
Бичинського Олександра Сергійовича, інженера-випробовувача відділення випробувальних робіт загону контролю якості проведення робіт з розмінування старшого лейтенанта. Когута Василя Васильовича, юрисконсульта юридичної служби старшого лейтенанта юстиції. Антонюка Богдана Володимировича, інструктора відділення контролю, загону контролю якості проведення робіт з розмінування лейтенанта. Іванова Едуарда Геннадійовича, інструктора відділення пошуку вибухонебезпечних предметів мінно-пошуковими собаками мінно-розшукового загону сержанта. Ергешова Романа Султанбековича, сапера групи спеціального мінування загону спеціального мінування солдата. Возного Володимира Миколайовича, військового комісара Кам'янець-Подільського об'єднаного міськрайонного військового комісаріату підполковника. До слова запрошується командир 48-ї інженерної бригади полковник Віктор Коршок. Добрий вечір, шановні присутні. Вже майже як 100 років, як наші попередники, актом злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки сказали, що є така нація – українець. Сказали, що є люди, які хочуть жити в незалежній, самостійній державі і самим творити своє майбутнє і свою судьбу. На жаль, не склалося. І в силу деяких обставин наша молода держава була розчавлена в горнилі Першої світової війни. Після розпаду Радянського Союзу в нас з вами з'явився другий шанс на наше незалежне життя в нашій незалежній країні. Але події останніх років показали, що є гарячі голови, які і тут нам хочуть ставити палки в колеса, поділити нашу країну, поділити нас з вами на західняків і східняків і лишити нас незалежності. І тільки благодаря тому, що ми з вами, українці, ми даємо гідну відсіч нашому великому північному брату. Сьогодні я спілкувався з командирами частин, з командирами підрозділів бригади, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Всі як один просили передати, що, по-перше, місто може гордитись тією частиною військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО, що всі завдання, які будуть поставлені перед з'єднанням, вони будуть виконані. Ми низько схиляємо голови перед пам'яттю військовослужбовців, які не дожили до цього часу і віддали своє життя за незалежність нашої країни. І хочу вас запевнити, що що б з нами не робили, але наше діло святе, і ми переможемо. Слава Україні! Не здається Україна ворогам і бідам, гордо здіймаючи голову перед випробуваннями. Возвеличується над віками древніми мурами Кам'янець-Подільської фортеці. І у вісні чує відгомоння Полтавської битви та переможні гуки козаків. Як спадком неоціненним пишається творчістю Лесі Українки та Тараса Шевченка. І хранима молитвами Святої Софії впевнено дивиться в завтрашній день. А він вже займається новим світанком над єдиною і неподільною Україною. В Обереговому вінку котрої Подільський край став погідним для сотень переселенців. Вони вимушено покинули свої рідні домівки та знайшли нову родину, дружню громаду Кам'янця-Подільського. З
За офіційними даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, станом на 16 січня 2016 року в Україні налічується 1 мільйон 16 тисяч 403 внутрішньо переміщені особи. У місті Кам'янці-Подільському на даний час проживають більше ніж 500 з них. Нові мешканці міста стали невід'ємною частиною його громади. Я хочу гражданство выбирать сама, если захочу поехать в Россию, я возьму чемодан на вокзал, туда поеду. И не надо привозить новую родину без моего согласия. В Каменце я год. Город стал для меня родным. И первый дом, который нас приютил, первый дом, который нас встретил добром и заботой, это департамент соцзахиста. Нас здесь встретили, нас здесь сплотили, мы здесь подружились, мы здесь организовали. И в итоге в сентябре этого года мы создали организацию, общественную организацию переселенцев Украины в городе Кам'янець-Подільський. Поздравляю всех с святом соборности Украины. И хочу подякувати еще раз всем кам'янчанам, волонтерам, міській владі за те, що так щиро прийняли нас до своїх домів, своїх сердець, за те, що тут ми знайшли ту батьківщину, яку втратили там. Ми з дітьми приїхали ще в початку війни з Луганська, з Луганської області. Зараз таких, як ми, більше 2 мільйонів в Україні. Ми не поїхали в Росію, ми її сюди не звали. Очень многие хотят вернуться назад. К сожалению. Мы любим Украину. Мы украинцы. Я Лариса Данна Макеевка, Донецкой области. Приехала в Кам'янець-Подільський. Мне здесь столько внимания, столько заботы о нас. В любой организации, в любой городской организации. И не только в городской организации, а просто идешь по улице. Люди улыбаются, очень много помощи и моральной, и психологической. Я чувствую здесь как дома. Мне здесь очень комфортно. Спасибо, спасибо усім кам'янчанам. Я з Маріуполя приїхала в Кам'янець вже більше року тому. І всім серцем полюбила це місто, всім серцем полюбила цю землю. Сьогодні, в свято Дня Соборності, хочеться щиро подякувати всім кам'янчанам, щиро подякувати всім тим, хто допомагав, всім тим, хто ненавидів, всім тим, хто не був байдужий до страшної ситуації в нашій країні. Відомо, що в 1919 році відбулося політичне та юридичне об'єднання українських земель. Але сьогодні, в контексті сьогоднішньої ситуації, хочеться сказати, що нам потрібно консолідувати всі наші сили, всі наші думки, всі наші молитви заради миру, заради об'єднання ментального, психологічного, географічного, заради нашої України. Луганськ – це Україна. Крим – це Україна. Донбас – це Україна. З Україною в серці. Україна єдина, з Днем Соборності Україна. Як відомо, багато чого об'єднує український народ. Але найголовніше – це любов до рідної країни. Вона завжди жила, живе і, сподіваємось, житиме в серцях кожного українця. І неймовірною гордістю переповняються наші серця, коли під кольорами жовто-синіх стягів ми досягаємо мистецьких чи спортивних звершень. Спортивна гордість міста, кам'янецькі гімнастки – основний склад збірної команди Хмельницької області з цього виду спорту. На сцені втілення спортивного духу та неймовірної граційності. Юні вихованки відділення художньої гімнастики дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 під керівництвом тренера Надії Веремеєнко.
З Днем Соборності України вас вітає соліст Народної естрадної студії «Нове тисячоліття» міського будинку культури, володар гран-прі всеукраїнського пісенного конкурсу «Талант-2015» Роман Чорпіта. Батьківщину моя чарівна, іду я степом безмежно широким, чи долаю вершини Карпат, погляд твій я ловлю, синьокі, і розкрилюю крила, мов да. Державного свята зразковий ансамбль танцю «Сяйво» навчально-виховного комплексу номер 9 імені Аліма Трояна. Керівник – відмінник освіти України Олександра Кучерява. Thank you.
Концертну програму продовжує учасниця телевізійного проєкту «Голос країни», лауреат пісенних конкурсів та фестивалів Тамара Козловська. Річок, сині очі, озер і ставків, безмежні ліси, зелені долини і луки, білі українські хати і велич міських краєвидів. Від заходу до сходу, з півночі на південь, Україна єдина. Україна понад усе. Скажемо, Україна понад усе разом із колективом, для якого відкрито багато європейських сцен, який своєю творчістю неодноразово представляв мистецтво України за кордоном, зразковим ансамблем танцю «Апельсин» Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Алла Пащенко. Thank you.
можливості, нехай у славній нашій Україні збудеться воля творящого. Святиться ім'я і пам'ять живущого. Насититься спрага шукаючого. І повернеться вдячність перемагаючого. Кріпиться сила і воля недужого. Нехай єдність, сила і воля утверджують державність нашої єдиної України. Хай ваша життєва дорога засівається зернами добра і любові. Хай у ваших домівках завжди панує мир і злагода, у серці доброта, а у справах мудрість і виваженість. Нехай доля завжди буде прихильною до вас і ваших родин, даруючи радість життя. Ми кажемо усім вам, нехай вам щастить, нехай у вас все буде гаразд. На все добре! Нехай щастить! Вечна пам'ятня Україна.